Кожну весну увесь Фейсбук, всі групи, пов'язані з птахами, рясніють новинами від небайдужих людей, які знайшли поранену пташку або пташеня, яке залишилось без батьків, на їхню думку. Шукають волонтерів, які будуть їх доглядати, або самі намагаються їх чимось годувати і там виховувати. І дуже часто, на жаль, ці їхні намагання є негативними. І якраз тому ми і записуємо це відео, щоб ви могли знати, що робити, якщо ви побачили якесь або поранену пташку, або молоду пташку, яка, на вашу думку, сама. Насамперед, вам потрібно знати, що більш за все ваша допомога є не потрібна цьому птахові. Тому що весна, молоді пташенята, які вилітають з гнізда, мають самі навчитися літати. І без практики вони цього не зроблять. Ви, наприклад, щось там хотіли навчитися, навряд чи вдалося вам відразу оволодіти якимись навичками. Так само і пташенята. Крім того, досить часто пташенят плутають із пораненими птахами. Звісно, воно схоже, птах не може полетіти, якось підстрибує незрозуміло. Інколи так веде себе, наче він не помічає людей, наче він поранений. Насправді це молодий птах, який просто не вміє гарно літати і до кінця не знає, що є небезпекою. Тому він може вас підпускати до себе і не тікати. Це не означає, що йому погано. Це просто означає, що у нього просто нема досвіду взаємодії з людьми. Так що робити, якщо ви побачили птаха, який, на вашу думку, є поранений? Насамперед, потрібно зрозуміти, чи дійсно цей птах поранений. Потрібно його оглянути, не беручи його до рук. Якщо є дійсно якесь поранення від, там, наприклад, від автомобіля, чи від кота, чи від іншої якоїсь тварини, то буде видно якесь або кров, або видерте асиметричне пір'я, або там крило підвернуте, або лапа. Якщо ви це все бачите, то, можливо, дійсно цьому птаху потрібна допомога. Якщо цього всього нема, птах просто якось дивно літає, весь якийсь в пуху і якось дивно себе веде, то більш за все це якраз пташеня, і не потрібно його чіпати. І хоч і здається, що воно покинуте саме десь там в парку, але насправді його батьки поруч. Ви навіть можете в цьому переконатись, просто відійшовши на значну відстань і здалека спостерігати за цим пташеням. Його батьки невинно до нього прилетять через деякий час. І все рівно, навіть якщо ви не бачите, що вони до нього прилітають, все рівно, можливо, ви їх турбуєте, і вони через вас не хочуть прилітати до нього. Тому краще підіть звідси і не заважайте йому. І ще таке досить часто люди кажуть, а що робити, якщо побачили пташеня, а поруч коти. Звісно, багато людей вже знають про те, що кіт насправді є справжнім ворогом диких птахів. Коти знищують десятки тисяч птахів, дорослих і малих. Цьому ви не допоможете тому пташеняти, якщо ви навіть його піднімете на ту гілочку, він все рівно з неї впаде і все рівно його зможе дістати той кіт. Найліпше, що ви можете зробити в цьому випадку, зробити так, щоб поменше було котів безпритульних. Наприклад, взяти собі кота з вулиці, або якщо у вас є кіт, не випускати його самого на вулицю. Або допомагати волонтерам, які шукають безпритульним котам нових господарів. Ну і крім того, не забувайте, що домашню тварину потрібно доглядати, дивитися за нею і бажано стерилізувати, щоб потім не думати, куди діти пташенят. Якщо все ж таки ви побачили пташеня, то ліпше його не беріть з собою. Це не означатиме, що ви якась безсердечна людина. Просто навряд чи ви зможете його правильно вигодувати, і потім, навіть якщо це пташеня виросте у вас, навряд чи воно зможе бути придатним до самостійного існування в дикій природі. Врешті-решт, рушієм еволюції є природний добір, і чим менше ми в нього влазимо, чим ліпше буде. І будь ласка, не потрібно ловити тих пташенят, фотографуватися з ними, які вони всі гарні, а потім випускати. Ви цим їм тільки шкодите, ви відлякуєте від них їх батьків, а також можете випадково нашкодити пташенятові через те, що вони дуже тендітні, і ви можете зламати йому крило і навіть, наприклад, не помітите. І взагалі птахи намагаються замаскувати своє гніздо своїми пташенятами для того, щоб вберегти їх. І якщо ви побачили якесь гніздо і дуже детально його розглядаєте, намагаєтесь вилізти туди, сфотографувати те гніздо, ви відлякаєте дорослих птахів, а також можете вказати хижакам на розташування цього гнізда, наприклад, котам або вороновим, або якимось іншим тваринам. Але якщо ви таки перевірили і зрозуміли, що це дійсно
дійсно поранений птах і ви хочете йому допомогти, знайдіть відповідного спеціаліста і зверніться до нього. Тільки, будь ласка, розумійте, в цих людей дуже багато роботи і, можливо, ви просто будете турбувати цю людину даремно, або якщо вже таки будете віддавати птаха цій людині, то можете підтримати фінансово його роботу, адже майже всі ті, хто рятують птахів, роблять це на правах волонтерства і кошти беруть із своєї кишені. Крім того, пташенята часто не здатні здобувати собі їжу самі, і саме тому їх годують їхні батьки. І паралельно з тим, поки їх годують батьки, вони самі вчаться здобувати їжу, слідкуючи, як вони це роблять, і самі нас наслідують. І якщо ви заберете це пташеня до себе додому, у нього не буде з кого брати приклад, і є висока ймовірність, що воно виросте таким, яке не буде здатне саме здобути собі їжу в природі. Тому це буде ваша домашня пташка на все життя. Але чи воно потрібно пташці бути в неволі у вашій квартирі, замість того, щоб жити десь в лісі або де там вона мала б жити. Крім того, пташенята є дуже галасливими. Вони часто пищать, кричать. Це не означає, що вони там поранені або на них хтось нападає. Вони просто подають сигнал, щоб їхні батьки знали, де вони є. Можливо, ви знайдете пташеня буревітра, наприклад, це хижий птах, який часто гніздиться в містах, на будинках. І вони часто можуть навіть загніздитися на підвіконню. І логічно, що пташенята можуть випасти з гнізда і потім бігати по траві. І якраз буревітрі можете спробувати підняти кудись повище. Але все рівно, якщо вам здається, що це безпечна територія, наприклад, якийсь парк, то все рівно ліпше взагалі не лізти до нього. Ну, звісно, якщо це десь біля дороги, там де багато асфальту, машини їздять, а бідне пташеня не знає, куди дітися, то можете його обережно зловити і посадити, наприклад, на якесь дерево або недалечко віднести, головне недалечко, щоб не там десь не за 3 кілометри, де там вже інші птахи живуть, де його батьки не знають ніколи. Крім того, хоч буревітрик і молодий, маленький, але все рівно у нього є дзьоб і кіхтики на лапках, тому будьте обережні. Окрема дяка тим, хто нас підтримує на Патреоні, спонсорством на Ютубі або іншими методами. Окрема дяка патрону Валентину. Завдяки вам ми можемо робити наш контент більше та якісніше. Але є важлива новина. Через те, що Patreon не припинив свою роботу на Росії, ми, як і інші відповідальні україномовні блогери, вирішили піти з цієї платформи на іншу, більш лояльну до своїх користувачів, а також там немає русні. Посилання в описі, а також буде закріплене тут. Якщо це відео виявилося вам корисним, поширюйте його друзям, а також ви знаєте, як підтримати це відео. Пишіть коментарі, підписуйтесь та ставте лайки, адже завдяки цьому YouTube це відео буде рекомендувати частіше і його подивляться більше людей. З вами був The Six Nature, я Вадим, до зустрічі!